Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про відкриття виставки харківської художниці у Дніпрі. В гостях нашої студії – харківська мисткиня, авторка виставки «Любов, лють» Оля Федорова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Олю, розкажіть, будь ласка, як опинились у Дніпрі, чому саме тут ви вирішили робити виставку? З галереєю «Артсвіт» в Дніпрі нас пов'язують досить довгі дружні стосунки ще з 2017 року, коли вони партнерилися з муніципальною галереєю в Харкові, з якою я співпрацювала в рамках молодіжного фестивалю. Тоді вони запросили мене зробити одну з моїх найперших персональних виставок взагалі в моєму житті. І це був прекрасний досвід. З тих пір ми зберігаємо з кураторками, працівниками, працівницями «Артсвіту» теплі відносини. І ми брали участь разом в багатьох проєктах. Вони запрошували мене в багато своїх проєктів. І коли виникла в мене ідея, то, що я хочу все ж таки привести якийсь свій мистецький доробок воєнного часу до України, саме я подумала саме звернутися до «Артсвіту». В Харкові зараз складно робити виставки, тим більше щось велике. Хоча там є виставки, не дивлячись на всі обставини. Але саме в тому форматі, в якому буде виставка, я її бачила саме в «Артсвіті». І попрацювати знову з моїми друзями-подругами – це для мене дуже цінно. Класна нагода. Розкажіть трошки про себе. Скільки ви вже працюєте в цьому напрямку, в мистецькому? Які здобутки, перемоги маєте? Більше 7 років моя практика триває вже. Здобутки складно перераховувати те, що ти вважаєш здобутками, що хтось це не вважає. Я особисто вважаю досить важливим своїм здобутком те, що в мене є така велика міжнародна активність, і я це вважаю цінним, тому що я маю можливість розповідати про Україну і просувати наші наративи, контрнаративи російській пропаганді, і представляти Україну, українську культуру за кордоном. Досить географія дуже широка, і я постійно її намагаюся розширювати і за межі там звичних країн, куди зазвичай їздять наші мистці та мисткині, намагаюся там заходити на якісь незвідані території, наприклад, дякуючи Українському культурному фондові, 2 роки тому з'їздила в Аргентину, і до Японії, і до Кореї. Тобто приємно, що по всьому світові Україну пізнають, і пізнають, що у нас не просто є мистецтво, а воно варте уваги, і приємно, що я можу цьому якось сприяти. Так, просувати це за теренами України. Так. Наше мистецтво живе, процвітає, не дивлячись на такі складні обставини в нашій країні. Скільки робіт привезли у Дніпро в «Артсвіт» на виставку і що в основі цих експозицій? Скільки? Це така кількісна категорія, це дуже забавно зазвичай, тому що мене питають, ти художниця, що ти робиш? Типу, це малюнки, чи це живопис? Досить складно відповідати, тому що це концептуальне мистецтво, воно, не обмежується і зазвичай виходить за рамки таких категорій, які можна обчислити чи описати. Я сама не знаю, скільки конкретно там робіт як одиниць, щоб їх там, інвентаризувати, я цього не робила, але там є декілька серій, є велика серія робіт, дві великі серії робіт, і
Ну, принаймні, три окремих роботи, і це все, цей весь доробок об'єднується моїми практиками письма, візуальної поезії, які я працювала в цьому медіумі ще до повномасштабного вторгнення, тому що письмо, писання для мене були і досі залишаються чимось таким терапевтичною практикою, як, в принципі, багато терапевтів це радять. Тобто пропиши, пиши собі листи, пиши щоденник, і я цим займалася от, для того, щоб допомогти самій собі. І після вторгнення це був мій засіб, ну, як не з'їхати з глузду, але так само і виплеснути оці всі емоції свої, яких було звичайно багато, і це були нові емоції, яким нарешті можна було легітимно дати вихід, та сама лють, яку нас, принаймні, ну, дівчат, жінок, все ж таки заохочують тримати в собі. А тут війна, вторгнення, загарбники, жахи, які відбуваються, і неможливо це стримувати. І вже це навіть в суспільстві приймається. І тому я почала саме в письмі висловлювати цю свою лють, свій гнів. І, напевно, в мене є якийсь такий скіл, талант чи щось, запаковувати це гарно в слова. Те, що, можливо, там такі фрази підбирати, які падають в душу багатьом людям, вони, в принципі, про те саме, що вони відчувають. Але не проговорюють. Але не проговорюють, можливо, да, у них немає своїх слів, можливо, вони ще їх шукають. Або, ну як не всі люди можуть підібрати слова, так, щоб вони були точні. Як мені кажуть, фідбеки я отримую, що мої слова точні для багатьох людей. І тому я рада, якщо, ну, у вас нема своїх слів, ви їх ще шукаєте, поки шукаєте, візьміть мої. Так. Мені не жалко, якби. Тобто в основі експозиції художні написи ваші, так? Так, це текст, це, я не знаю, малюнки. Як цей напрямок виконання називається, правильно? Я називаю це візуальна поезія, тому що ці тексти, вони поетичні, і вони візуалізовані в вигляді, ну, це малюнки тексту. А, наприклад, які там фрази, хоча б одну назвіть, так, щоб заінтригувати глядача? Ну, у мене є, я зараз, там дуже багато такого, що мені подобається, і тому пригадати щось. Ну, от, наприклад, там є багато текстів, які мої авторські, але є один текст, який я взяла напряму з збірника «Українські народні замовляння». Тому що от всі ці тексти, які вся ця поезія, яка там є присутня, це от воно дуже сильно відсилає на молитви, прокльони, замовляння, така магія побутова. І я звернулася, от коли це у мене натуральним чином відбувалося, а потім я побачила, що це має коріння аж дуже-дуже глибоко в віках. І тому я спеціально почала досліджувати вже потім цю тематику і знайшла буквально перша сторінка, що я відкрила в цьому збірнику, 90-х років так, укладання, це був прокльон «Кат, кат, земля горить, тебе спалить, і я горю, тебе спалю». І це дуже про цей спротив, в якому от в Україні спротив загарбникам не тільки фізично, але і ментально, і культурно на всіх вимірах, і навіть сама земля, вона згорає під їх ногами і знищує їх. Ваша виставка називається «Любов та лють». Про лють ми почули, так. З чим перегукується, як ви це виплеснули. Про любов, що там, як ви передали любов, в чому?
А вони, лють і любов, йдуть в тісній спайці. І не може одне існувати без іншого в нашій боротьбі, принаймні в українській боротьбі, тому що нами рухає не чиста лють нами рухає. Вона визвана тим, що ми захищаємо те, що ми любимо. І це дуже різні речі, але вони об'єднуються оцією ідеєю України. Ідеєю не України там як держави, кожен розуміє по-своєму. Але це саме якесь розуміння добра, за яке люди ладні йти, і вмирати, і вбивати. І це чиста лють, просто як вона мене. Не змогла дати нам цю силу для боротьби. У мене була робота з цією ж серією, просто частина цих робіт в виставці, яка представила, вони всі україномовні, але в серіях цих є і англомовні роботи, бо я багато працюю на іноземну аудиторію, і серед англомовних робіт була робота, якраз яка говорила там. Моя лють – мій меч, моя любов – моя броня. Але її можна комбінувати таким чином, що моя любов – то мій меч, і моя лють – то моя броня. І це про те, що і тобі для того, щоб успішно захищати те, що тобі дороге, тобі потрібен і меч, і броня. Так. І в різних обставинах мечем виступає лють або любов, і так само бронею виступають вони так само. Пані Олю, скільки ви готувались до проведення цієї виставки, скільки роботи ці писали, робили? Перші роботи я створила незадовго після початку вторгнення, це було якраз 24 березня 22-го року. І певно, там ще починалось з любові? Там починалось з люті. Ага. Там якраз ці були дуже, дуже люті, тому що там був, я знаходилася в Харкові, в бомбосховищі. Це якраз була така обстановка, що людь була потрібна, як потрібен адреналін. І я думаю, що всі українці і українки знають, що це як адреналін, він допомагає функціонувати, допомагав в найгірших обставинах. І тоді, певно, все ж таки людь була на першому місці, адреналін треба було виплескувати. Себе. І роботи створювалися протягом цих більше ніж півтора року. Вони відображали обставини, в яких я опинялася, тому що що я була перші там 3 місяці в Харкові в бомбосховищі. Потім я евакуювалася до Австрії. Був період, коли криза. Бомбосховище писали? Так. Да. Ми ж бомбосховищем і квартирою, у нас було так. Нормальне таке бомбосховище, що там можна було собі дозволити. Да. І потім оця криза біженки, коли ти, я думаю, теж багатьом нашим глядачам і глядачкам знайома. І остання робота, найновіша робота в цій виставці була написана буквально за пару днів до того, як я сіла на поїзд і приїхала сюди. Вона не планувала. Так, свіжак. Вона не планувалася, але потім така, написалася. Я запропонувала кураторці, а давай її теж покажемо. Вона лягає туди, давай. З якими викликами вам довелось стикатись під час війни? От як митцям, можливо, свій досвід опишете, досвід знайомих митців, от з якими викликами доводиться справлятись? Викликів дуже багато. Є як виклики митцям, мисткиням, які залишаються в Україні, і тим, хто виїхав. В Україні, мені важко говорити, бо я сама виїхала, я можу говорити тільки те, що я чула від колег і колежанок і маю якесь уявлення, та що важко працювати в тому плані, що
ну, як мінімум, небезпечно, як максимум, де подекуди культура не на часі. І ну, банально, грошей не так багато на культуру, але там, дякуючи міжнародним партнерам, це все якось ще функціонує. І насправді дуже багато ініціатив відкривається і продовжує функціонувати, що дуже класно. Також, що мені подобається, що дуже молоді митці та мисткині, які залишаються, вони спраглі культурного життя, і вони самоорганізовують якісь виставочні простори, чи якісь події, чи щось таке. Тобто вони намагаються стояти, і щоб цей це варево, щоб воно бурлило, щоб воно не забрудило, не знило. А за кордоном, ну, звичайно, в принципі, важко бути біженцем, а по факту біженкою, тому що більшість жінок виїжджають, і багато моїх колежанок, вони виїхали з дітьми, тому це теж таке складне питання, але при цьому жінки-мисткині, вони представляють за кордоном не тільки себе, а й своїх колег-чоловіків, які залишилися в Україні або пішли у військо. І це дуже відповідально. І це дуже стресово, тому що, ну, багатьох ситуаціях, тому що, не дивлячись, є дружні, якби. Так, настрої різні, так. І інколи вони не збігаються з твоїми так. відчуттями. Пані Олю, коли відкриття виставки? 13 жовтня о 6:30, наскільки я пам'ятаю. Запрошуйте, будь ласка, глядачів, чим ви можете заінтригувати, скажіть, завітати. Завітайте до галереї «Артсвіт» у п'ятницю, 13 жовтня о 6:30. Буде багато цікавого і контроверсійного. Буде багато про що поговорити. Чи платний вхід? Ні, звичайно, ні. Вхід вільний, вхід безкоштовний. Вільний. Так. І допоки триватиме виставка, допоки глядачі зможуть, відвідувачі, насолодитись вашими роботами. Виставка триватиме 3 місяці до 13 січня 2024 року. Так. Який графік, який час можна завітати і побачити це все? Ой, я не знаю. Я не відповідаю за часи роботи. Зрозуміло. Тоді ми розмістимо, розмістимо інформацію в соцмережах та у статті. Супер. Дякуємо вам, бажаємо успішної виставки, бажаємо позитивних відгуків від поціновувачів вашого мистецтва. Негативні теж вітаються. Добре, дякуємо. Дякую. Нагадую, вам. Ми сьогодні говорили про любов, лють. У Дніпрі відкривається виставка харківської художниці. В гостях нашої студії була харківська мисткиня, авторка виставки «Любов, лють» Оля Федорова. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».